насправді ми сьогодні боремося не про коронавірусу. Дивіться масштабніше. Сьогодні йдеться про виживання української нації. Сьогодні йде боротьба на виживання. Влада в оцих умовах демонструє нездатність приймати швидкі і адекватні рішення. Коли вони захоплювали владу, вони проводили так званий турборежимні рішення. Де сьогодні їхній хвальоний турборежим, коли треба піднімати зарплати медикам, коли треба давати податкові стимули для малого середнього бізнесу, коли треба захистити найменш вразливі категорії громадян внаслідок які коронавірусу і без нездатності влади, їхньої імпотентності, коли ці люди втратили роботу. Де їхній турборежим для захисту українців? Ми його не бачимо, тому що це показує, що вони не мають відповіді на ті питання, які сьогодні стоять перед Україною. Вони або мавпують те, що роблять інші країни, але при цьому забувають, що в Україні немає такої фінансової подушки, як в Сполучених Штатах чи в Європі. У Німеччині уряд доплачує 80% зарплати людям, які працюють на підприємствах і які сьогодні не працюють. У Сполучених Штатах сьогодні робітники почали отримувати чеки на 5-6 тисяч доларів безплатно, безповоротну допомогу на підтримку в умовах цієї кризи. Де ця допомога українським громадянам? Сьогодні мінімум 2 мільйони людей залишились без роботи, в них немає чим заплатити за комуналку. У нас колапс житлово-комунального господарства і колапс енергетики, тому що 45% неплатежі в енергосекторі і зростання майже вдвічі несплата за житлово-комунальні послуги. Де субвенції уряду, дотації, субсидії напряму громадянам на оплату житлово-комунальних послуг і рахунку за електрику, щоб не відключали світло, щоб не відключали воду? Де ця підтримка? Ми її не бачимо. Одні розмови. Кажуть про підтримку лікарів. Чому сьогодні найбільша захворюваність на коронавірус серед лікарів? Із тисяч захворівших переважна більшість, кожний сьомий чи кожний шостий – це український лікар. Отой передовий загін смертників, якого немає вибору, вони йдуть на роботу, рятують життя людей, тому що вони давали клятву Гіппократа. Але в них немає ні захисних костюмів, ні масок, ні всього іншого для того, щоб надавати безпечно для свого життя цю допомогу постраждалим. І внаслідок цього вони сьогодні фактично як смертники, які кожен день йдуть і не знають, чи повернуться вони живими з роботи. Або подивіться, що робиться в тій Чорнобильській зоні, коли наші рятівники рятують, допомагають, а у них немає елементарної допомоги. Тобто все це насправді повна відповідальність влади і її неадекватність, яка привела до того, що країна не здатна сьогодні долати епідемію і у пучину фактично повергаємося економічної кризи.